Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про 233-й батальйон у складі 128-ї Дніпровської бригади ТРО ЗСУ. Його історія та виклики сьогодення. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії заступник командира 233-го батальйону Роман Парханов. Вітаю вас. Дякую. Пане Романе, розкажіть, будь ласка, про створення вашого батальйону, його історію, трошки більше познайомимось, а потім про насущі проблеми. Як Тетяна казала, 233-й батальйон входить в склад 128-ї бригади, це наша Дніпровська бригада. Початок цієї бригади починається і батальйону нашого з 26.02.22 року. Всі ми дуже добре пам'ятаємо, або не добре, пам'ятаємо 24 лютого 22-го року, ранок, який почався з вибухів. Це дуже емоційна історія така була. Я такої кількості людей, які йшли в ТЦК, які йшли в збір територіальної оборони, я не бачив. То була історія така, що така кількість людей була, що брали далеко не всіх. І змушені були відмовляти, так? Змушені були відмовляти люди, які приходили, це були мотивовані люди, це були люди, які прийшли захищати свою сім'ю, своїх дітей. Це було дуже емоційно на той період. Ну а потім почались будні, які привели наш батальйон із юності до дорослого стану на тепер в складі 128-ї бригади, хоча нашому батальйону довелося бути і під іншими бригадами, з якими ми несли службу. Я думаю, що ми про це ще поговоримо зараз. Дійсно, тоді такий на цей важливий крок зважилось дуже багато людей, і ця єдність, ця сила, волі, дух, так, зарядженість і атмосфера була просто неймовірною. Дійсно, дуже складний для всієї країни наш день. От цікаво, в яких операціях 223-й батальйон в складі 128-ї Дніпровської бригади брав участь, чим прославився? 233-й батальйон прославився. Ну, я думаю, що це історики напишуть пізніше, а зараз я можу розказати те, що проходить безпосередньо зараз. Да. Ну, так вийшло, що ми починали свій путь в Дніпрі, потім нас перекинули в Дніпропетровську область. І це було дуже добре, тому що наш батальйон пристосовувався до тих умов, які нам потім прийшлось пережити. Це були дуже емоційні і непрості моменти нашого життя, тобто поламалося все, люди, більше цивільні, які стали воєнними, військовими. От. Перший бойовий опит у нас був у серпні 22-го року, це був Сіверський напрямок. Ми вперше попали під обстріл, вперше приймали участь у бойових діях. Добре, мабуть, що це було прямо не з першого дня, а через 3-4 місяці, тому що ми набирались поступово набиралися цього досвіду. А далі ми приймали участь у Харківській операції, ми звільнювали Харківську область з 6 вересня по 14 вересня ми прийшли від Чугуєва до Куп'янська, це 100 кілометрів. Менш ніж за 10 днів, так? За 10 днів пройшли 100 кілометрів. Населені пункти, ті населені пункти, яких я ніколи в своєму житті не чув, ну, ми пройшли пішки на машинах. Це було дуже емоційно, це була ейфорія, определенний підйом. Місцеві жителі, які зустрічали з світами, да, зі слізами, це було дуже емоційно на самом деле. Що говорили вам люди? Во-первых, було дві постаті цього процесу. Перші люди були дуже запугані і перепугані. Вони не виходили, по-перше, зі своїх будинків, поки не зрозуміло, тому що ми прийшли навсегда, і більше з цих місць, цих населених пунктів не вийдемо. Я не знаю, в мене
до сих пор, наверное, нема, но банки з медом, які нам давали ці люди. Люди, ну, як вдячність. Да, зима була тяжка, потім, і цей мед нам дуже допомагав, я не знаю, як це назвати. Хто що нес? Курку, качку, дівчинка, яка на скрипці гімн України грала. Це, ну, незабутні моменти такі. Причому це було вересень, яблуки, груші. Ну, дуже емоційно було. Несли все, що могли, аби хоч чимось вам віддячити за звільнені так і було, да. куточки свої. Так, так, харківський напрямок. Ну, на самом деле, харківський напрямок не закінчився. Ми пішли далі на Луганську область, Сенківка, всім відома. Да? Ми її брали, ну, наш батальйон там приймав участь у звільненні, і ми там стояли якийсь час. Луганська область, Новостелівка, Стельмахівка, дуже тяжкі бої вже були. То враг вже оговтався на той період, вже почав оказувати такий спротив нашому движенню вперед. Вот. Ну, в бінокль ми Сватово виділи і думали, що в Сватово ми прийдемо, а далі і Старобельськ. Ну, не хватило, мабуть, сил, засобів, але я думаю, що все ще попереду і це все буде. Все побачене буде досягнутим обов'язково. Ну, перші втрати були на той період. Батальйон понесши ці втрати, нас перевели в Київську область. В Київській області ми приймали участь в тоді, як ми знаємо, той період, це був травень 23-го року, шахеди почали тероризувати Київську область в першу чергу. Мобільні групи у нас були, ми збивались ці шахеди, ми працювали по цим шахедам. Було це тоді вже чим збивати? Да, у нас є рота вогневої підтримки, яка була спроможна це робити. Гарні кулемети були і американські, і інші, вітчизняні наші теж. Ну, недовго ми там були. Півтора місяця укомплектували нас і направили в Донецьку область, в Рємівський виступ, урожайне Старомайорське. Дуже складна історія, півроку ми там працювали, дуже великі втрати були, дуже запеклі бої були. Це був такий уже не емоційний, а дуже тяжкий для нашого батальйону період. Виснажливий, так. Да. Ну, ми відпрацювали як потрібно, зараз перевели нас на Запорізький напрямок, теж дуже важливий напрямок, на якому ми зараз працюємо, доукомплектовуємося, проходимо навчання і готуємося для подальших якихось дій, які, вочевидь, будуть. Ця доля нас не мине. Готуємося. Дійсно, такі дуже гарячі точки, дуже гаряче поле бою були, і досвід величезний з самого початку повномасштабного вторгнення. Не були ми тільки в Херсонській області, а так у нас шутка така є, жарт такий є, що на чотирьох фронтах везде ми побували. От, Херсонська область тільки залишилась, ну, подивимось, може й туди доля закине. Так, все може бути. Пане Романе, от які відомі бійці назавжди увійшли в історію вашого батальйону і героїчної боротьби за Україну? Хочеться почути історії про них, їх подвиги. Ви знаєте, в нашому батальйоні, як одному з небагатьох, який має Героя України, Саша Кавун, особисто я його знав, молодий хлопець, чуть більше йому 30 років було, 33 роки було, загинув. Нагороджений був золотою зіркою Героя України. Я добре пам'ятаю, це перед самим виходом із Стельмаховки нашої, добре пам'ятаю його і той виход. Він каже: повернусь і поїдемо на відпочинок. Ну, не повернувся, дуже тяжкі бої були. Ну, щоб ви розуміли, там через забор гранати перекидували. Та образно, можна так сказати, скільки він врятував бойців, скільки він спас поранених, приймав безпосередню участь в бойових діях, ну, перестрілювалися із-за угла з ворогом нашим. Ну, на жаль, там в останній день, крайній для нього день, загинув від зброса гранати Смавіка, назавжди війшов в історію нашої бригади, нашого батальйону. А якщо казати про інших бійців, ну,
дуже важко когось виділити, всі герої, ну всі герої. У нас в батальйоні більше 400 чоловік, які нагороджені державними і відомчими нагородами. От. І про кожного можна розказати, що вони робили і як вони це робили. Много нагород за поранення. Ця медаль називається «Жертва крові», ну, само по собі назва каже, що траплялось з всіми бойцями в їх підрозділах. Є у нас орденоносці і Богдана Хмельницького, і ордена мужності, які зараз продовжують служити у нас в батальйоні, в нашій бригаді. Я думаю, що якщо попитатися розповісти про всіх них, то нам не вистачає до утра часу. Дійсно, про це ми будемо говорити ще дуже довго. І звісно, вся історія будується нашої країни на таких героях, на героїчних вчинках. Вічна слава героям, які полегли нас завжди. І тримаємо кулачки за тих, хто зараз на полі бою. Пане Романе, якщо брати загалом от службу у 233-му батальйоні зараз, чим вона відрізняється від тієї, яка була на початку, які виклики постоять перед вами під час несення служби саме зараз? Ви знаєте, ми пройшли довгий путь, більше 2 років, 2 роки і, мабуть, скільки там, 5 місяців. І я, як казав, від юності до взрослення, зараз це зовсім інші люди. Ну, простий приклад, коли я приїжджаю домой, це не часто буває, я б сказав, дуже рідко. У мене 3 дітей, старший теж воює. Спілкуюся з жіною, з дочкою, з сином молодшим. І вони кажуть: «Папа, ти зовсім інший». Я говорю: «Да не може бути. Ну як це інший? Ну такий же, от же ж». «Та ні, зовсім інший. Ушли полутона, нема, ну, чорно-біле». Дуже багато таких історій, при яких дуже багато конкретики. Звісно, змінюється дуже. Ну, відповідно, наш батальйон змінюється. От батальйона, який був на початку, і батальйон, який є зараз, це зовсім дві великі. От які, можливо, професії були у ваших військовослужбовців до того, і які, ну, зараз зрозуміло, от, можливо, якісь незвичні такі, знаєте, Дуже багато прийшло людей з бізнесу. Дуже багато. Я думаю, що десь третя частина, а то і більше. Дуже багато прийшло людей, які працювали в Польщі, в Германії, десь ще. В перший місяць, да, на заробітках, да. Перший місяць, лютий, березень, просто люди їхали не з України кудись, а в Україну для того, щоб прийти, і в наш батальйон теж. Ну, дуже різні люди, ну, мотивація на той період була дуже висока. Я ж кажу, багато людей дуже з бізнесу прийшло. Різноманітне, з бізнесу, дуже багато людей. Пане Романе, от ворог, знаємо, що дуже підступний, і все стає підступнішим з кожним часом. От як ви прокоментуєте дії і тактику ворога за останній час безпосередньо на полі бою? Останній час на полі бою. Дуже велике різниця між нами та ними. Тут неважливо, на якій мові спілкуємося ми, неважливо, які національності. Ну, ми інші зовсім. Це дуже важко розказати, в чому це виражається. Я один приклад. По своїй службі мені прийшлося спілкуватися з полоненими, з російськими полоненими. І був у мене один такий полонений, Бондаренко фамілія, з Сурійського краю. 2 дітей, молодшому сину чи доньки, я не пам'ятаю, вже 3 роки було. Як ти сюди попав? Що він прослужив 2 тижні. Ну, буквально 2 тижні попав у полон. Як ти попав сюди? Та я, говорить, у Сурійського тигра вбив. Навіщо? Ну, китайцям продати. Так, і що далі? А далі каже, ну, така історія, мені, говорить, поліцейський, чи хто у них там, ну, в общем, затримали і давай, каже, гроші. Собрав гроші з сусідів і віддав їм гроші. А сусіди кажуть: ну, повертай, давай, що ж робити. Я, говорить, сів з дружиною, поспілкувався і пішов, говорить, українців вбивати. Так і сказав. Так, а навіщо? Ну, так гроші віддати треба. Тобто люди йдуть за гроші. Як заробіток, так. Як заробіток, да. І це основна мотиваційна складова цих людей.
різниця між нами і ними, у них дуже багато людей. Дуже багато. Тобто не шкодують вони своїм особовим складом, з іншими я спілкувався полоненими. Вони один одного не знають. Якщо у нас батальйон – це сім'я, так чи інакше, родина, ну, якщо можна так казати в даному випадку, да, то для них це звичайні люди, які зібралися для того, щоб… Підзагалити. Я навіть не знаю, так, для чого. От, так. Ну, така історія. Тобто ми інші, це зрозуміло мені зараз, як навіть сумнів нема з цього приводу. Пане Романе, от чи існує зараз підтримка ваших військових, чи є волонтери, які вами опікуються, можливо? Що потрібно вам зараз, які гострі потреби є? Гострі потреби, виклики, гострі потреби. Звісно, є. Я думаю, що без цієї підтримки нам було б дуже тяжко. Ну, в першу чергу, горадміністрація підтримує нас. Ну, зрозуміло, що ми Дніпровський батальйон і нашу бригаду підтримуємо. Ми відчуваємо цю підтримку дуже гостро. Не гостро, а ну, розуміємо, що це є, цього нікуди не дітися. У мене було спілкування, дякую Кореневу Андрію, це руководитель адміністративного суду нашого в Дніпрі, і він організував мені зустріч з суддями, вони збирають кошти по цей день під наші потреби. Є фонди, з якими ми працюємо, «Коло України», фонд Сергія Притулу. Підтримка є, так? Є підтримка, але так. Але ж все одно потреби зростають з кожним днем, і зростає, витрачаються і засоби, і спорядження. От що необхідно, зокрема, вам зараз? Безпека – це головне. Людей, яких нам не вистачає, всі ці люди – герої, і то, що захищає цих людей – це реби. Це глаза, як ми кажемо, це мавіки, це розвідка, це строїтельна техніка, тому що ми кожного дня копаємо і днем, і ночі, і другу лінію, і третю лінію, це наша безпека, FPV-дрони, ремонт цієї техніки. Потреб дуже багато. І ну, я так думаю, що одна із цілей цієї розмови – це розповісти про ці потреби і якщо не попросить помощь, то, ну, допомогу, то насамперед заявити о тому, що це все потрібно. Це не значить, що нам нічого не дають і у нас нічого немає. Це значить, що цього завжди буде мало. Це просто розхідний важливо матеріал, можна сказати, зараз на війні, який Конечно, потрібний да, кожного дня, кожної миті да, на полі. Є, і від, саме від цього може залежати життя, так, і продовження так і є, на війні. Да. Так і є. Дякую вам. Слава Україні. Героям слава. Героям бажаємо слава. Лише найкращого вам. Ви побільше перемог і врятованих життів з цілих наших повернень, наших захисників з нетерпінням чекаємо. Дуже вам дякую теж. Нагадую, ми сьогодні говорили про 233-й батальйон у складі 128-ї Дніпровської бригади ТРО Збройних сил України, його історія та виклики сьогодення. В гостях нашої студії був заступник командира 233-го батальйону Роман Парханов. Дякую, що дякую завітали. Вам. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.